Сьогодні до розташування 48-ї Кам'янець-Подільської інженерної бригади повернулося 186 військовослужбовців, які близько 6 місяців виконували завдання в зоні проведення антитерористичної операції. Привітав воїнів із успішним виконанням поставлених завдань командир бригади Віктор Коршок. Півроку наші військовослужбовці, ми з вами виконували завдання. Не один раз наші військовослужбовці ризикували своїм особистим життям під час проведення робіт і виконання завдань. Вітаю особовий склад, який повернувся в пункт постійної дислокації. Зараз ті військовослужбовці, які прибули, дорогі командири, ще раз надо відправити в черговий відпустки. Той особовий склад, який буде знаходитися в відпустці, я вам прошу нормально оздоровитись, провести з'їздити кудись на море відпочити. Ну, я думаю, що погода така, як сьогодні, вся не буде, буде ще літо. Повернутися до пункту постійної дислокації і бути готовністю до виконання завдань. Тому що завдань перед нами з вами в цьому році ще стоїть багато. Тому ще раз хочу всім подякувати тим військовослужбовцям, які ще з гідністю виконали завдання і повернулись до пункту постійної дислокації. Слава Україні! Також Віктор Миколаєвич вручив почесні грамоти військовослужбовцям, які найбільш відповідально та сумлінно себе проявили у ході виконання завдань в зоні проведення АТО. Слова подяки військовослужбовцям бригади також пролунали від заступника міського голови Кам'янця-Подільського Вадима Савчука та помічника народного депутата Володимира Мельниченка Ірини Камінської. Громади нашого міста, величезна вдяка і подяка вам за те, що ви повернулися живими, здоровими, неушкодженими, гідно виконали свій військовий обов'язок, що ми, кам'янчани, сьогодні мало відчуваємо, що на сході нашої України продовжується війна. Володимир Володимирович Мельниченко просив кожному з вас подякувати за те, що ви далеко від дому, думаючи за своїми рідними та близькими, захищали нашу рідну землю, нашу Україну. Окремо вклонитися батькам, які виховали справжніх патріотів. Слава нашим кам'янецьким героям, слава Україні! Наприкінці урочистого шикування до військовослужбовців звернувся капелан інженерної бригади Олександр Цісар. Нехай Господь Бог сьогодні з молитвою захищає весь наш український народ, всіх нас. І кожного того воїна, який захищає з впевненістю нашу Україну. Тому нехай Господь всіх вас благословить, здоров'я вам, радості. І нехай Господнє благословення буде завжди з вами. Спасибі, Господи.